кінець цього світу і друге пришестя Христа, словом апокаліпсис у Національному музеї. Наші іконописці нещодавно повернулися з пленеру, що відбувся у польському селі Новиця. Це ще вересневі кадри з історичної землі Лемків. Окрім наших митців, туди на 2 тижні з'їхалися іконописці Білорусі. Були й місцеві. Всього їх понад 30. Щодня ходили на літургію, а замість апостола читали откровення від Івана Богослова про кінець світу. І сам Бог буде з ними, і витре кожну сльозу з очей їхніх, і смерти не буде більше, ні скорботи, ні плачу, ні болю не буде більше, бо все попереднє минуло. Обдумували почути, а відтак на тему апокаліпсису писали ікони. Наші митці навіть до польського телеканалу потрапили. Вже давно малюю ікони, оскільки є художником і практикуючою християнкою, то хочу тією мовою, якою висловлююся, мовою мистецтва, хвалити Господа Бога. Це битва Архангела Михаїла і поверження ним сатани. Ікона нашого Романа Зілінка. Митець, що творить в стилі народної ікони, встиг написати за пленер 3 твори. Ще Спаса в славі, як суддю, що прийде судити кожного, і Лоно Авраама. Лоно Авраама – це як фрагмент такого раю, та? Тобто де праведники спочивають і властиво очікують то друге пришестя Христа, і де вони там після того другого пришестя будуть вповні насолоджуватися небесним Єрусалимом. Такі в блаженстві. Так, вони якби вони в очікуванні там. Тарас Новак, що на пленер потрапив вперше, зобразив того, хто є, хто був і хто приходить. Христа на троні. Він світиться. Ззаді нього є таке, можливо, стилізоване сонце та світло, яке символізує божество, символізує то добро і ту, можливо, ласку до нас. То другий прихід не буде страшним? Власне, найперший посил того нашого з'їзду було те, що Христос не приходить, щоб судити, щоб гнобити і наказувати. Христос приходить, щоб спасати. Зібрали митців товариства греко-католицької молоді Сарепта та друзів Новиці, а також наша кафедра сакрального мистецтва Академії. А вже тепер виставка помандрує своїм маршрутом. Буде презентована в різних галереях, це буде в Криниці, буде також у Мінську, ми знаємо, потім ще у Жешові в Польщі і в Луцьку у нас тут на Волині, також в Варшаві. А опісля найкращі ікони увійдуть до збірки сучасного іконопису в польському містечку Криниця-Здруй. Оксана Синишин, Віталій Дорож. Головні новини Львова.